Гансецька Надія Петрівна, 1985 року народження, мешканка села Маща Костопільського району, ще 6 березня пішла з дому і до цього часу не повернулась. У день зникнення була вдягнена у світло-коричневу куртку та чорні чоботи. На вигляд жінці 30 років, середньої тілобудови, зріст 165 сантиметрів. Якщо ви знаєте, де може перебувати Надія Гансецька, телефонуйте за номером телефону 068 06 01 045 або 102. Вдома на жінку чекає 10-річна донька.